Хто не здав, нехай не нарікає. На Сумщині розпочали приймати зброю, не зареєстровану, а також вибухівку, обіцяючи не карати за їх зберігання. Але час для такої акції обмежений – до 7 березня. Поки охочих розлучатися з пістолетами, ножами і патронами небагато. За останній тиждень тільки один. 26 лютого мешканець Сум добровільно видав міліціянтам 10 патронів до пістолету ТТ і один набій. Каже, знайшов їх, коли переходив колії. Правоохоронці ж нагадують, незаконне зберігання зброї карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на строк до 3 років. І дехто вже може їх отримати. За інформацією лінійного відділу міліції на станції Суми, вони затримали 32-річного чоловіка, що мав при собі 17 патронів та 4 ножі, каже Сувенір.